Вашій увазі представляємо набір для горілки зі скла Wave від Frites & Doris. До комплекту входить графин та 6 чарок, виготовлених з міцного та високоякісного скла. Круглий декантер закривається герметичною кришкою для кращого зберігання напою. Усі елементи набору оздоблені декоративними корабликами, виготовленими з олова. Корабель символізує досягнення своєї мети, прагнення змін та нових звершень. Комплект додасть особливого шарму в подачу спиртного напою. Замовляйте набір для горілки в інтернет-магазині «Фама» для найвибагливіших естетів.